не хоче, не гляді, а хто хоче, підходи. Зараз ви побачите колядну історію першої, уривок з народної драми «Цар Ігор». Заснував театр цудовний, в усім світі він відомий, білоруським версанєм, сьогодні ми його зовем. Наші білоруські відомі майстри Аліна Іванченко і Михайло Шапяленко зробили копію Могилевської батлійки в 19 столітті, яка заховується у Санкт-Петербурзі Русском музеї. Спеціально для нашого музею. Для експозиції захована із спадщини. Це новина, що Бог послав нам своїх усіх. Воїни, забирайте! І ти, і царство, і корона твоя, воніки вічні! Нагороди і назначені посипеться на вас. Ляльки пригожі сподобались. Розмова на білоруській мові сподобалась, так? Ну, і спектакль по-білоруську сподобався, так? Розмова.